Шановний пане президенте, шановні наші воїни, шановні голови та представники дипломатичних місій, акредитовані в нашій країні, пані та панове. Щиро дякую всім, хто знайшов час і можливість прийти на этот, ставший вже традиційним, іфтар, організований президентом України. Але особлива повага, особлива наша вдячність нашому президенту, який, попри своїй надзвичайній зайнятості, як з численними нарадами з нашими бойовими командирами, так і зустрічами з главами багатьох країн і міжнародних організацій, все ж знайшов час, щоб один вечір священного місяця Рамазан провести вместе со своими громадянами и воинами мусульманского вероисповедания. Щиро от всего сердца дякую нашим воїнам, які зараз зброєю в руках захищають нашу батьківщину, воюють і жертвують своїми життями за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність.